їздили з Артухою в больниці сьогодні, получали укол АКДС чи що воно там, коротше, якісь капельки. Чуть-чуть сплотнув, ну, нормально, не сильно. Та зараз приїхали, я возле больниці вийшли, я зірвав йому там груші такі гарні росли. Зірвав грушу, кожному по груші. І він грушу цьоп-цьоп-цьоп і заточив. Сидить. Та зараз підійшов до Станя тут з Яною, зустрілись. Хочу свиснути їх, де вони. Зараз будемо їхати домой. Слава Богу, в мене вже з'явилася мотокоса, і я вже тепер можу... Зараз Артуха руки витрі. Повикошував вчора все кругом. І в парку викосив, і в цьому, і вдома, в подвір'ї все викосив. Тому що реально така велика коса, коли стається. Великою, ну, ручною косою, тобто не можна. Нею треба допускати, щоб велике було, а маленьке не візьмеш, і це намучишся. То й так, повикошували, а зараз ждемо маму і будемо їхати зараз домой. Покажу, який взяли, Таня взяла, заказала освіжувач повітря. Оце точно, витреш салфеткою раз руки, а потім починаєш все витирати кругом, що є. І туфлі, і по машині, тобто повністю. Куди ти лізеш? Так що, якийсь огромний з розетки заказала, що подивимося, вечором розпакуємо зараз його. Да, Артуха? Приїхали ми домой. Я купив сьогодні своє масло з дозатором таке. Бензопил. Коротше, бензин розводив. Тому що то кончилось уже. Ще зайшли, тільки похавали. Артур, бідолага, дали йому вже цю перевивку. Ножка болить, він плаче. Щось шарпнеться, бігать хоче, шарпнеться, нога заболить. Він, такий бідолага. Сидить пов'ялий такий. А я зараз хочу, з'явив, коротше, на машині зробив ручку, бо шатала, щось одійшла. А зараз складаю інструменти свої. Купив собі недавно такого шуріка. Такого він в мене в кейсі. Вибирав, думав, чи дриль взяти, чи шуруповерта. Рішив шуруповерт, тому що дриль в мене є, тільки треба на неї знайти. Що воно? Що знайти? Шестеренка така збилась. Почистив сьогодні з утра котел. Я вже светер надів, блін. Холодно. Почистив котла, тому що... Сьогодні на вечір, мабуть, все-таки я затоплю. Бо... Це не діло. Холодно на вулиці. Дуже і дуже холодно. Прийдеться затопити. Ой. Зараз пережену машину в гараж. І, мабуть, стану. Покалю трохи дрова. Юрчик десь пішов на товстолова. Планктон якийсь взяв. Я йому ще давно купив. Він тільки рішив його використовувати. Вчора трошки накололи. То він наколов. Трохи він колов, трохи я. З такими переривами. Та й такі то діло. Дивіться, який у нас звір появився. Тільки він щось пересрав. Ну все. Все, бо впадеш, не заткуй. А так, каже, не страшно, да? Коли засунув морду під руку, так не страшно. А морда така в нього. Ну покажись, тебе хочуть бачити. Все, іди. Цей цуцик тут бігав до жулі один парень. Такий, сука. Наженеш його, приносим домой їсти жулі. Жуля їсть, отходиш тільки. Він вже тут, як тут хоп із-за угла.
наженеш його, він вроді втік. Заховався за угол, стоїш, дивишся, він за угла чик то 5 вилазить. Коротше, такий був приданий, поки треба було жулю жучити. А потім вже, коли все пройшла пора, він вже собі пішов слідуючий шукати. Такі-то собаки. Які люди. Прийшов, коротше. Це ж ми сьогодні привезли цей освіжувач повітря. Таня щось там розпаковку хоче знімати, поки вона не бачить. Знайшов кусок плитки, зараз я його хочу розрізати, хоч зверху глянути. Розірвав я. Ну як розірвав, розрізав. Вау, розетка, навіть чек є. Отака штука. Отакий. З циферблатом якимось. А, це вони запакували, так. Ладно, стопе. Я достав. Что оно такое и с чем его едят? Стоп, опять, блядь, одной рукой неудобно. Ха-ха, раскрыл. Какая штучка? А, это два сопла. Вин же на два сопла. Чикс. Нифига себе, чайник здоровенный. Короче, сейчас вот так вытягну, покажу. А там дальше вечером покажем, как он работает. Сел трохи передыхать. Юрчик ездил на рыбалку. На товстолоба. Якийсь там убийца товстолоба. Нічого не вловив. Позвав його, давай, кажу, хватить. Валять, куди ти телефоном кидаєш? Що скину? Я не кидав. То йди, будеш дрова теж колоти. Зараз теперішні діти з такою охотою все хочуть робити. Да? Що опять таке, тату? Оце в них один страх, оце бачить велику, там, допустим, великий об'єм роботи. Все, типа. Все, смерть. А я завжди кажу, типа, не треба так. Загнувся і пішов. Роги в землю. Ні. І пішов роботати. Ну, помалу-помалу тим дивишся і хоп, уже робота перероблена. Утоліл жду. А ну слухай, скажи мені, іди сюди. Настільки, іди сюди, сідай. Та не тягни за собою дровиняку. Наскільки ти вірш здав? Ти вчора вірш учив? А я не здавав, бо вчителька щось поїхала в 11 клас випускати. Куди випускати? Я не знаю, ну щось вона поїхала, вона казала, що її сьогодні не буде. У нас стільки, 2 чи 3 уроки не було сьогодні. То ти його вивчив? Вивчив. Да? А що за вірш? Щось... Каже, вивчив. Бо я його не повторяв до цього, я приїхав, що там, на рибу, туди-сюди, і я... Ну, давай, ти должен, якщо ти його вивчив, маєш знати. Кажи давай! Що за вірш? Дай спомню. Якось українська мова. Ні, зрозуміло. Хтось сьогодні вечором буде вчити вірш. Та блін! Ладно, бери коли. Я вчив, я тобі ще раз скажу. Ну, значить сьогодні вечором повториш і мені розкажеш. Ну, добре. А я оце Колю спомню. Таня в інстаграмі там веде свою рубрику. Ну як, типа, задайте мені вопрос, що то такого. Раніше щось я там відвічав, а зараз не відвічаю. Не... Щось вона відписує. Відео-відвітом немає. І, коротше, там вопрос був, ким Юра працює. Таня написала на Звенігородському сирозаводі мастер цеха по догляду за твердими сирами. Такого плана. І... Хтось там відвітив був... А, відвітили багато людей, що о, ми цей сир купляємо, ми його їмо. Ми беремо добрий сир, вкусний сир. І одна там дівчинка, то лі жінщина, відвітила. Типа, як можна такий некачественний сир щось типа, робити, чи що то такого? Хочу сказати, жінщина, в нашій один, чи дівчинка, чи жінщина, у нас один завод, який робить без добавок всякої хрені, тобто цих рослинних жирів, всякої-всякої.
фігні. Тобто, з того молока, яке є, чисто те, що необхідно закваски, фарби анато, та, яка використовується пищова. І все. Один із самих чітких наших сирів такий є, це Добродар, який краситься вручну, доглядається, і непосередньо ми, майстри, за ним дивимося, помічники, майстри дивляться за всіма процесами. Так що в нас сир не придерешся. Ну, мені найкраще подобається, це сметанковий. Сметанковий п'ятерка. І ще він коли так постоїть, десь так діб 35, взагалі чутенький. Так що, можна було, блін, треба сказати, аго, у директора, давайте ми вам зробимо рекламу. А що? Можна було б прямий ефір зробити по заводу і показати, як красять. Як красять, як доглядають за сиром, як солять сир, як пакують сир. Було б інтересно. Но, уви, нельзя пока. А може, зробимо. А я запустив котел. Розтопив. Це в нас тут тільки топка, поки 20 градусів. О, пішла жара. Сьогодні почистив його. Загрузив повний. Будемо гріться. Бачите, як чітко котел працює єлі-єлі. О, видно. Єлі димок видніється. О, зараз уже лучше пішов. Котел працює нормально вже. Набирає 41. Тут у нас 45. Трохи є різниця, тому що датчик я переставив сюди, знизу. О, це чотенько. Вийшов вже. Я поставив на 50. Думаю, хай поки буде на 50. Труби вже нагріваються. Пішла жара по хаті. Все, зараз вечірок уже. Я котел працює, батареї теплі, і Таня збирає цей. Це хотів швидко сказати. Увлажнитель. Зараз побачимо, як він працює. Ну, що? Що сказати? Заправили. До 15 минут, поки ну там. А що це 62H? Читать. Це влажність? Подключите устройство к стандартной электросети. Дисплей включится на 2 секунды. Засветится, нажмите кнопку NOV. Засветится индикатор Operating. Пар не появится сразу. Понадобится до 15 минут, пока база наполнится водой до необходимого уровня. Далее старт режим. Автоон позволяет запрограммировать... Короче, пока Таня читает инструкцию, думаю, хватит. Кажется, что треба 15 минут, чтобы набралось... Там система води. Тут два сопла, які крутяться вліво-вправо. Зараз побачимо. Заработає, потім покажемо. Так. Таня почитала інструкцію, треба нажимати от міст, і воно тут нажимається. Получається этот. Менше. Вот, само, я ну, почти саме не видно, мале, не видно. Там. Потім більше. Ще більше. І хайк сам. І ще більше. Это типа функция и как его и. О, дивіться, сейчас вот так. О, вот так видно. Видно. Тупо як чайник кипить. Арон есть для сзади для арома масел. Давай покажем, да? Покажи, а ну-ка, покажи. Вот тут сзади. Мы открываем и сюда можно. Сюда или туда? Или куда? Подожди, там должна быть белая подушечка, я там что-то не вижу. А там десь в запчастях немає? Короче, это, я так... наверное. Нет. А ну покажи. Да, наверное, вот. Я думала, что это такое. А, вот. Наверное, да. А ну распечатай ей. А вот же и сразу не надо, когда это что-то... Это типа сюда. Да, вот. Арома это. Да. Написано. Вот это распечатаешь, капаешь, сюда вставляешь, капаешь. На ней капаешь пару капель аромамас и закрываешь. О, так диво, воно тулить нормально так.
Угу. Це задній фон. Ану, дай книжку. Поставить ззаді. Ні, на білому. Не видно, то якийсь чорний. Треба фон, типа, поставити. Щоб видно було. Ну так. Потім щось не. О, так воно проти плазми. Нормально включить так, да? Я хочу щось встановити оптимальне, а это там все. Влажність воздуха, яка должна бути. Щоб воно підтримувало. І тут, короче, можна виставити як? Тут можна виставити, коли включається, коли виключається. И да, влажность. Через сколько выключить, через сколько включить. Ну, то есть, ну, полностью то есть, автоматически таймер задать можно. И до какой влажности повітря оно має нагонять, правильно? Да, то есть, оно, если будет опускаться, будет его выключать, опять включать. Чайник такий на два сопла. Ну, люди... Все, Таня настроила. Сейчас сделает сбав звуку на своему айхвоне. Понабирали тут. Все, тепер буде установить час, время, щось включення, виключення. Короче, повністю він автоматичний, так? Да? Ну так, да, все можна. А що ти кажеш, коли заказувала його, то що? Я його коли заказала, я скинула в сторіс, що говорю, заказала такий увлажнитель і висиш. Ну, висиш вже ще нет. Этот, и мне за увлажнитель стали писать, что работает год, полтора года, ну что, довольные, поэтому. Ну, такий огромный, да, добелый такий. Тільки я б, знаєш, що хотів, щоб оця штука була не чорна, а біла, прозрачна. Я ще-то заказываю светлую, вот, бежевую. Щоб видно було воду. Чому не пришло, я не знаю. Ну, щас ще поднастроїм, да? Угу. І все. Уже я під вечір хотів закінчувати відео і протикав. Хотів показати, ну це вже те, що осталось. Таня, як воно називається? Коротше, мед з орішками. Є такий, тут всякі якісь там і кешю, і не кешю, от такі якісь орішки. І тут гарбузове насіння і яка вишня? В'ялена вишня. Я вчора попробував, я в принципі мед не їм. Мед не їм. Ну от тето я лупив за милу душу. Ну така, блін, смакота. Взагалі, а горіхи заходять геть. Аж на ура. Можна так сказати. Оце класно. Мені саме більше подобалось, це вишня. В'ялена вишня. Якраз буде. Це хто там, хто прислав, з ким це ти працюєш? Дівчинка. В Одесі, короче, дом вкуса. І пахлава є? Є. А чому не пахлаву не прислали? А пахлава в медові? Да. Скажи, хай прийшла пахлаву. Короче, класно. Я кажу, я половину цього врубав сам. Ну все тоді, похвалився, хватить.